друзі, привіт усім! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути взуття для води від бренду Disney. Воно виготовлене з матеріалу неопрену, текстилю та термостатичної гуми. Це взуття спеціально призначене для захисту дитячих ніжок, коли дитинка знаходиться у воді або поблизу неї. Тут швидко сохнучий матеріал і нековзна підошва, що забезпечують безпеку і комфорт дитини під час активних ігор і відпочинку. Гнучкий матеріал дозволяє швидко і легко знімати та одягати взуття. Також тут є гумка, яка регулює обхват ніжки. Підошва тут виготовлена з гуми. Дуже гнучкі. Також вони дуже стильно та модно виглядають. Тому, якщо вони вам сподобались, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині elemami.com.ua. Для того, щоб ви не помилилися з розміром, будь ласка, переходьте до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, приємних покупок у нашому магазині. До зустрічі!